Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас два гостя. Депутати міської ради – це Михайло Борисович Шинкаренко і Дмитро Анатолійович Стельмах. Люди, які досить багато знають про те, що відбувалося в Славутичі. І до того ж, мені кажуть, що у нас номінально тероборони і нема. Так? Или вона є? То що ви знаєте про це? Що ви можете розповісти про це? Давайте я з свого боку скажу, потім Дмитро з свого боку додає. Ну так хронологічно, коротко, дуже стисло. 24-го почалась війна, багато людей виявили бажання захищати, в тому числі Славутич, Україну, так, в лісі Славутича, так. Люди з перших годин збирались під військкоматом, дехто одразу заступив на охорону важливих об'єктів інфраструктури, підстанцій електричних, комунального господарства, тобто такі важливі об'єкти. І люди це розуміли як створення тероборони, тобто такий був посив, така була, скажімо так, таке бажання і згідно того законодавства, яке у нас існувало. Але так трапилось, що по факту ми на той час не мали можливості створити повноцінний загон територіальної оборони в місті Славутича, а у нас існувала по штатному розпису рота охорони Славутицького військкомату. От. Тобто це були вольнонаємні воєнні, як би так сказати. В перший день війни підполковником Буяло було прийнято рішення, він поїхав, відправив людей, була отримана зброя, і на вечір першого дня війни всі добровольці, всі люди, які виявили бажання оборонити Славутич, вони приходили до ліцею на той час, отримували зброю і ставали, скажімо так, до лав на той час, от, як розуміли, тероборони. Насправді в Славутичі існує рота охорони, яка сходить до складу Збройних сил України, рота охорони Славутицького військкомату. І функції роти охорони Славутицького військкомату на той час, як воно по штату зазначено, це охорона міськвиконкому та охорона Славутицького військового комісаріату. Але підполковник Буяло на той час прийняв рішення, взяв на собі повноваження і були розширені функції, тобто фактично люди почали виконувати функції, відповідали за всі функції тероборони, і розвідка, і спостереження, і організація блокпостів. І причому не ділились, хто там в штаті, хто поза штатом. Куча бажачих, куча волонтерів, куча добровольців залучались, всі працювали з одною метою – захистити Славутич, відстояти Славутич. От. Ну, а зараз Дмитро Анатолійович, ми ж самі розмовляли тоді ще, і ви казали, що у нас це є, у нас людей більш не треба, так? Ні, ми хотіли, до мене дзвонили і казали, я хочу в тероборону. От. І ми тоді теж розмовляли про тероборону, хоча це не зовсім тероборона, так, я розумію, як каже Шинкаренко. Ну, давайте я поясню вам більш суттєво і детально. Насправді, ми ніколи не казали, що люди нам не потрібні. Але якщо... Ні, люди б хотіли отримати ружо і... Навпаки, ми казали, що тероборона – це за значенням фактично. Я не маю на увазі юридично, як це відповідно закону. Тероборона – це, я завжди казав, це усе місто. Так, дійсно, згідно законодавству є військова складова тероборони, є військово-цивільна складова, і як фактично ми бачимо, є навіть цивільна складова територіальної оборони. Військова складова – це роти, які діють у межах територіального батальйону Вишгородського району. І там могли бути відповідні роти і зі Славутича. Це військова складова. Це Збройні сили України. Фактично. Зараз діють як Збройні сили України. Є військово-цивільна складова. Це добровільче формування територіальної громади міста Славутича, Вишгородського району, Київської області. Таке добровольче формування створено. От, є певний протокол від 24 лютого. От, але згідно з законодавством необхідно виконати процесуальні дії, укладення контрактів, затвердження
цих контрактів у штабі. І, звичайно, коли Славутич був в ізоляції, коли був в ізоляції фізично, це було виконати неможливо. Але це рішення було прийнято, воно було за допомогою телекомунікаційних засобів зв'язку погоджено зі штабом. Угу. От, і фактично діяло. Це військово-цивільна складова. Є відповідне положення, постанова Кабінету міністрів України 1449. Тобто кожен може ознайомитись, які завдання покладаються на добровольче формування територіальної громади, як створюється, як стати членом ДФТГ. От, все в відкритому доступі. Кожен може дізнатися, і якщо буде необхідність, я можу все це більш детально прокоментувати. І, як я сказав, фактично є цивільна складова. Як ми можемо сказати, що люди, які, наприклад, виконуючи, тобто, комунальні підприємства, хто забезпечував у цих складних умовах місто світлом, гарячою водою, там, опаленням, це складова територіальної оборони. Як люди, сказати, що вони входили до територіальної оборони, люди, які волонтери доставляли сюди їжу. Люди, які приходили за власним бажанням, дайте хоч щось зробити корисне для міста, корисне для тероборони. Так, робили блокпости, рили окопи. Хочу подякувати пересічним громадянам, яких ніхто не направляв, які приходили і казали, що робити. Або вже зробили, ми можемо сказати так, робили коктейлі, робили їжі, робили різні засоби, які там заважають пересуванню ворога. Приносили, вибачте, у ті часи складні їжу, готували цю їжу. От. Приносили, ну, можу сказати, іноді ділились останнім. Як можна сказати, що вони не частина тероборони міста? Тому що завдяки їх діям ми місто втримали, і наше місто не понесло таких значних втрат. Розумію. Це було питання взагалі існування. Тому пересічним громадянам дуже велика подяка. А також підприємцям. Вони з'явились більш гнучкими. Більшість рішень приймалась саме знизу. Тобто ініціатива виходила від пересічних громадян, від підприємців, і треба було це лише направляти у потрібне русло. І більшість всього це робилося за рахунок власних коштів, тобто свої матеріали, свої пальне, свої машини, свої руки. Іноді і дійсно люди наражались на ризик, тому що ніхто не знав, що і коли б відбудеться за межами міста, бо це дуже, скажімо, треба мати міцні нерви, щоб навіть рити той окоп, або хоча б кожного разу виїжджати. Люди думали, перш за все, не за себе, не за свій, а про місто. Тому я впевнений, що тероборона, вона фактично більш, ніж юридично входить в це визначення. Лише я вас поправлю, що кажу, що в нас немає тероборони, в Славутичі фактично є тероборона, але це військово-цивільна складова. Це добровольче формування територіальної громади міста Славутич, номер один. Якщо можливо, може ви розкажете про якісь... Ну, я знаю, що славичани знають, що рашисти війшли в місто 26-го і якоби 26-го вийшли. Да? Ну, наскільки я розумію, рашисти приближались до нашого міста ще з 20-х чисел. Так чи ні? Що ви знаєте про це? Так звані рашисти, ці подкидки, наближались до нас щонайменше з 24 лютого. Ні, вони ж наближались там, по той бік, в сторону Чорнобильської атомної станції. Це я знаю, це все знаю. Ви не все знаєте. Да? Так? Так, розповісти, давайте розповімо. Начнемо з того, що перше, скажімо так, приближення
ворожих сил відбулось 26 лютого з біку кладовища на відстані 1.5 кілометра. Перше бойове зіткнення було наших сил, скажімо так, українських збройних сил і військового формування Російської Федерації. І якщо ви пам'ятаєте, в 5.45 був нанесено авіаційного удара в районі селища Жукотки, між Малейками і Жукотками. Це мисливець, це мисливець. Це був наш літак, який наніс авіаційний удар по ворожим силам. Тоді вони відкатились на лінію Щебірінівка, Жукотки, Люрковичі, Михайла Коцюбінського і змінили маршрути свого, скажімо так, переміщення. Да. Але я з Дмитром погоджуюсь, що з перших днів війни питання того, що зайти в Славутич, воно розглядалось з боку командування. Створена була у нас система оповіщення на відстані там 20-25 кілометрів навколишніх сіл. Люди повідомляли про переміщення і була система ближчого оповіщення. Це були створені мобільні групи вже нашими силами територіальної оборони, які виїжджали, скажімо так, в ліси, в поля, спостерігали переміщення ворожих сил, техніки, живої сили, проводили аерофоторозвідку і передавали ці дані до командування АК «Північ», оперативного управління військами «Сіверський» для того, щоб відбувались певні дії з боку наших збройних сил. І ну, я також долучаюсь до того, що Дмитро казав, повага і подяка всім, хто долучився до, скажімо так, до оборони Славутича, взагалі всім мешканцям міста Славутича, які підтримували в ті важкі часи. Вони і зараз непрості, що, скажімо так, що не все не закінчено, війна продовжується, все може бути, і все може бути. От, але це дійсно подвиг кожного людини, яка долучилась до того, велика подяка. Але я хочу сказати, якщо б це моє переконання, можливо, воно помилкове. Я впевнений, що якщо б не було тої територіальної оборони, як ми кажемо, фізичного управління, не юридичного терміну, а фізичного явища, територіальної оборони міста Славутича, можливо, що Славутич був 25 лютого, сюди б зайшли війська, чи 26 лютого, коли вони підходили на відстань 1.5 кілометра. Постійне спостереження з боку Російської Федерації, постійні дрони, постійні безпілотні апарати, вони на Славутичі дислоцировалися. Вони бачили те, що здесь відбувається, що тут будуються блокпости, риються окопи, люди зі зброєю якісь перемішуються. Вони не розуміли взагалі, скільки здесь людей, чи є збройні сили. І якщо ви подивитесь, є репортаж навіть по захвату Славутича на російському ТВ, де вони розповідають, що під час штурму Славутича було знищено більше 300 нациків і воїнів Збройних сил України. Надо подивитися. Де у нас 300 нациків розполагалося? Ну, безпосередньо, то, що зайшло за ці слова, за які я можу відповісти, безпосередньо штурм міста Славутича відбувався навіть не 3 дні штурм блокпостів, а за 4 дні до того, коли вони вийшли з міста постійної дислокації Михайла Коцюбінського і посунулися на 14 кілометрів. В бік, да, вони посунулись Пакуль, потім 14 кілометр, Дніпровське, виходили на мост, зруйнований автомобільний мост, повертали в бік Славутича, проводили розвідку, проводили постійне спостереження. Тому я вважаю, що це дійсно такі дії саме людей, які стояли на блокпостах, які були в місті, які об'єднались навколо Славутича, вони не дозволили сюди зайти. І, на щастя, потім так спало по термінам, що був наказ залишити Київську, ну, тобто внаслідок удару Збройних сил на Київському напрямку, був наказ, скажімо так, цим групуванням вийти з території України. І я вважаю, що нам пощастило, що от майже там за 2-3 дні, як фактично ці війська Російської Федерації зайшли в Славутич, почався масовий відхід за кордон нашої держави. То Славутичу в цьому пощастило. Але це, на мій погляд, велика, дуже велика заслуга тих людей, які об'єднались навколо оборони Славутича, які, як Дмитро зазначив, і цивільні, і військові не дозволили це зробити раніше. Завдяки існуванню територіальної оборони в місті Славутич, Славутич не був окупований 25-26 лютого, але
існування територіальної оборони, як ми його розуміємо, було б неможливо без підтримки міста Славутич. Це місто Славутич створило територіальну оборону. Це не щось окремо, от хтось прийшов і утворив, начеклував, і отут з'явились люди. І от... Пустили, да. А це місто. Місто зробило. У людей спрацювала самозахист. Вони зрозуміли, що треба робити. Це власна справа кожного з нас захистити самих себе. Ніхто зовні не Україну, не місто Славутич захищати не буде. Тобто це усі представники тероборони, офіційні, неофіційні, це мешканці міста Славутич. Те, що було зроблено, це за підтримки міста Славутич. Ви ж розумієте, що кілька осіб, які вирішили щось там зробити, там, чинити спротив без підтримки міста, вони б цього зробити не змогли. Шалені ресурси на це були витрачені. Саме містом, мешканцями міста. Якщо от починаємо рахувати, це декілька мільйонів гривень. Це декілька мільйонів гривень не заробітна плата, якщо, а саме наявні товарні матеріальні ресурси. А що іменно? Рельси, шпали, електроди, ФБСки, вагончики, паливо на все, щоб це перевезти. Амортизація машин ніхто не рахував. Те ж саме їжа, речі. Скільки було надано тих самих біноклів, стільчиків, матрасів. Порахуйте електроенергію, яка була витрачена. Це десятки, я впевнений, мільйонів гривень, які таким чи іншим чином місто і мешканці міста витратили на створення територіальної оборони. Багато людей зараз, навіть зараз ще воюють на своїх власних автомобілях. Ну, про це теж також треба казати. І у нас є автомобілі, які мають пошкодження, осколочки прилетали, і пулі прилетали. Ні, я бачив на в'їзді два автомобілі, там один мікроавтобус, один автомобіль. Вони зараз збоку так лежать. Так трапилося, не знаю, чому так трапилося. На жаль, особисто я не спостерігав. Да? Ми там бачимо репортажі про якісь там героїчні події десь, але, от, на жаль, так обійшлося. А насправді в Славутичі відбувались військові дії. Відбувались бої. У нас ми маємо 200-х, ми маємо 300-го. Тобто є полонені. Коли я чую, що там місто без бою здалось, можливо, хтось не знає, які бої точилися. Ми за 2 години мінометного обстрілу там більше 100 мін прийшло. Це, вирви я бачу. Зараз бачу. Спілкуючись вже там з інформацією розвідки нашої, орки, спілкуючись з мешканцями Пакули, вони казали, ми не розуміємо стратегії цих йобнутих славчан. Оце я цитую їх. Коли позиція накривається мінами, по всім тактичним повинна позиція залишатися, бо вона вже пристріляна. Ми, говорить, накриваємо мінами, підходимо, вони знову в окопах сидять. Вони не розуміли, що відбувається. Ну, так не ведеться війна. А насправді відбувалося те, що більшість людей взагалі не має досвіду у нас, які в теробороні приймали участь в роті охорони, вони не мають опиту бойових дій, але вони мають найкраще. Вони мають бажання захищати Славутич. Мали і мають це бажання. Стояти до останнього. І, скажімо так, я вважаю, що люди зробили подвиг. Це дійсно для мене. Велика повага, і це дійсно військові дії, то, що відбувалося на тих блокпостах, то, що тримались, так стійко тримались. Класно, що це не зайшло в місто. Так, да, це класно. І але є теж таке... треба подякувати тим, хто 26-го вийшов і виштовхав так. Ми чули, дійсно, навіть на відстані було чути і стрільбу. Славутич – це Україна. І стрільба. Так. І я можу вам сказати, це лише невелика частина тих, хто створював тероборону. І людям, які вийшли і показали, що Славутич – це Україна, від мене велика дяка. Це треба мати дійсно сталеві яйця, щоб так само діяти. І завдяки цим людям, завдяки славутичанам, ми дійсно створили тероборону. І я вважаю, що максимально, що можна було зробити,
на що ми мали ресурси, ми зробили. Ми показали, що Славутич – це всі разом показали, це не сіра зона, як дехто вважав. Ми не були окуповані з перших годин війни. І ми не домовлялися. І не домовлялись, і ніхто не здавався. Все, хто чим міг, докладав свої зусилля, щоб от все закінчилось саме так, як ми маємо. Це дійсно, я вважаю, що в нас город Білого Янгола. Все могло бути, там щось є. Так, все могло бути набагато гірше. Навіть не хочеться уявляти чи розповідати, але... але воно не само таке, не само трапилось. Люди це зробили власними руками. Це склалось багато факторів, що так це залишилось, як воно залишилось. Дай Бог, і Бог це охороняв. Просто це купа таких факторів склалася до одного, що отак воно трапилось, як трапилось. Це, як кажу, що ми під Богом ходимо, що так воно дійсно. Але це, я погоджуюсь з Дмитром, що це шалений обсяг роботи, який, на жаль, так, може, не всі розуміють, не всі бачили, але це дійсно подвиг всього міста, всіх містян, всіх мешканців міста Славутича, які об'єднались навколо цієї ідеї Славутич захистити. І хто чим міг, починаючи ті, хто взяв зброю, закінчують ті, хто приносив харчі і готував, це просто такий масовий героїзм цих людей. Це всім подяка. Тобто, оце і є насправді, то, як Дмитро каже, що от поняття, фізичне поняття територіальної оборони. Що люди, об'єднавшись навколо ідеї оборони Славутича, вони захистили все місто. І відбувалися військові дії, відбувалися там спецоперації, проводились, і відбувався громадський подвиг, скажімо так, ті люди, які виходили без зброї, копали окопи і не спали, і не їли, і ті, хто підприємці, і ті, хто виходив на площу, і ті, хто приносив їжу, і ті, хто перераховував гроші там на мобільні телефони. Повністю все місто захищало Славутич. Потім велика подяка і повага до всіх людей. Одне, не дуже приємне питання. Ви теж були на сесії, і там прозвучала така фраза, що ви нас кинули, от тероборона нас кинула. От як було прийнято рішення, щоб ви відійшли від міста, якщо ви знаєте це. Тобто був це дзвінок звідкиля, і що вийшло так, що якби війшли фашисти, і проти них були тільки мешканці. І все. Коли військові отримують наказ, його не обговорюють і виконують. Так. Щодо доцільності цього наказу, може би, згодом я вискажу власну думку. Щодо звинувачень, це я вважаю, що це особиста думка деяких людей. Я розумію. Від мене я можу сказати одне. Я нікого не можу в цьому місті звинуватити, що було скоєно проти... Проти міста. Так, кожний робив, що міг або вважав за потрібне. І з того, що було зроблено, хтось дійсно свої дії координував, хтось на власний розсуд. Але сказати, що хтось діяв проти міста, це моя особиста думка, я не можу. В мене нема таких фактів, щоб когось звинуватити, що він діяв, чи вона, чи вони, саме проти міста. Кожен має право давати свою оцінку, але звинувачувати, ми бачили багато, але... Я думаю, це зайве. Це людина щось під впливом емоцій, можливо, наговорила зайвого. Я хочу це сприймати саме так. Михайло Борисович, ваша думка. Давайте я так більш з військової точки зору скажу. Проти Славутича виступала батальйонно-тактична група, а в Славутич заходила ротно-тактична група. Це посилена ротно-тактична група, яка налічує більше 300 особового складу. І, скажімо так, в крайній день, коли від Славутича 25 числа, коли відходила рота охорони, по останній даним, це підтвердження даними фото-відеорозвідки, аеророзвідки, було 6 танків, БМП, 3 БТРа і 4,
то, що бачили на знімках, 4 тентованих автомобіля, це більше 100 людей особового складу. Плюс важке озброєння, гранатомети, плюс працював снайпер. І, на жаль, у нас в складі тероборони не було антиснайперської групи, не могли ми його знешкодити. Тим силам протистояло вже на той час менше 100 озброєних автоматами людей, 2 гранатомета, 4 гранатомета класу «Муха». Ну, це проти танка, це не про що взагалі. Ну, це про легко бронована техніка, і то там кольоса якісь там, чи гусениці, може щось. І 2 вистріли на РПГ-7, які теоретично мог вразити, теоретично мог нанести шкоду одному танку. Накануні, щоб ви розуміли, армія – це підпорядкування вищестоящому керівництву. Всі переміщення ворожої сили, всі матеріали розвідки докладаються наверх. І вже накануні, 24 числа, в принципі, було прийнято рішення на те, щоб не наражати місто. Це зверху був спущений наказ, щоб не наражати місто на різанину, бо попередили, відбувалися переговори між командуванням окупантів і, я так розумію, нашим якісь командування. Було попередження, що міста, які в місті оказують супротив, вони знищуються просто. Ніхто не зачищає будинок, просто по ньому наноситься удар з танка чи з артилерії, і потім рухаються далі. То накануні було таке рішення, що частина людей особового складу передягається в цивільний одяг, зберігаємо там, дивимося за порядком. На наступний день, в принципі, була команда така, що хто дивиться, можливо, що там може зброю заховати, то зрозуміло, що проти таких сил неможливо встояти. А була також частина людей, яка сказала, що ми там зі зброєю будемо відходити. Так що, якщо ми не можемо протистояти той навалі тим силам військовим, які є з боку Російської Федерації, був наказ тоді якось не наражати місто на небезпеку, тому що прийшло попередження, і це було підтвердження з вищого штабу керівництва, о тому, що на Славутич наведено 3 гради, і у разі заходу сюди в межі міста військ Російської Федерації, і якщо по ним буде нанесено удар, то по місту буде відпрацьовані гради. Тому було, в принципі, заборона проведення військових дій саме в місті, для того, щоб не наражати містян на небезпеку і не наражати на знищення просто інфраструктури міста. Частина людей, в принципі, так, дійсно, вона заховала зброю, передялася в цивільний одяг і розійшлась для виконання поставлених завдань по місту Славутичу, для того, щоб підтримувати і інформацію передавати далі, і підтримувати тих людей, які там не вивезли свої сім'ї, залишилися, багаті сім'ї, родини тут залишились. А частина людей зі зброєю під обстрілом, я особисто знаю, що під обстрілом виходила з міста Славутича і мінометний обстріл, і танковий обстріл, і виходила, вона не бросала зброю, виходила з документами, зброю виходила не просто так і не тікаючи, а вийшли до спочатку до Гончаровська, потім на Десну для отримання нового завдання, отримання боєкомплекту, бо по 2 магазини набоїв, про ніщо. І потім рота формувалася, і потім поверталася в Славутич. Один з підрозділів роти повернувся в Славутич разом із Збройними силами України і зайшов. Тому ніякого такого бігства не було. В принципі, дехто на власний розсуд приймав рішення, що він чи залишається зі зброєю і відходить там до міста розташування постійного дислокації роти, або за тими наказами, які існували, залишається в місті і продовжує там боротьбу, скажімо так, без зброї, але там супротив. І я знаю, що частина цих людей виходила на мітинг, в тому числі, і передавала інформацію, що відбувається в місті, для того, щоб ця інформація йшла далі в аналітичний центр. Дякую. Не усе було ідеально, але ми отримали досвід, і дуже важливо зробити висновки. І я додам, що із того, що ми мали, ми навіть себе перевершили. Тому що я ще хочу раз наголосити. Є
функції стисли, функції роти охорони Славутської військкомати. І навіть був наказ з самого початку війни відійти на Вишгород, бо це другий відділ Вишгород, це ТЦКСП. І рота територіальної оборони, вона підпорядковується Вишгородському району. Але люди залишились, не маючи досвіду, маючи там хвороби якісь, там, маючи там вади якісь там, у того травма така, у того травма така. Тому 18, тому під 70, тому 65. Але люди об'єднались і створили боєспособну одиницю територіальної оборони міста Славутича, включає цивільних людей, включає мешканців міста і включаючи людей зі зброєю. Ми перевершили і зробили там, і хто би там не казав, там недолуге керівництво чи довге керівництво, кожен на своєму місці виконав більше, ніж від нього вимагала і скажімо так, влада і власне переконання. Він просто кожен на своєму місці себе перевершив. Це моє переконання, що ми зробили більше, ніж взагалі можна було собі уявити з тим, що ми мали. Що від вас очікував, мабуть, так? Ну, я думаю, да. Так, і зараз тероборона міста Славутича у широкому сенсі вже має досвід. Має досвід. Ми робимо усі з вами, кожен з нас, певні висновки, вчимося на наших помилках в тому числі. І дуже легко звинувачувати один одного. Я хочу подякувати кожному мешканцю міста Славутич, чи хто перебував в нашому місті, тому що в нас були евакуйовані з інших міст. Хочу подякувати тому вкладу, який був внесений. І зараз не час для чвар. Якщо хтось думає, що все закінчилось, все продовжується і треба бути напоготові. Не час зараз з'ясовувати якісь політичні амбіції. Треба продовжувати робити те, що ми робили. Разом з містом Славутич. Багато чого ще не можна сказати, бо є військова таємниця, державна таємниця. Так, закінчиться війна, закінчиться військовий стан. Ми ще зустрінемось, да, ми ще зустрінемося і поговоримо. Але ну, подяка всім і підтримую, що не час для чвар, треба об'єднутися і далі так єдиним фронтом відстоювати і місто Славутич, і Україну в цілому. І вигинати цих загарбників і закінчувати цю війну в Москві парадом на Червоній площі, тільки щоб ЗСУ там проходили, ці прапори їхні палили. І я вірю, що так воно і буде. І головне, що вони відчули, що ніхто їх тут не зустрічає, не чекає. Тому я думаю. Тому ж вони і бісяться, що російськомовний Харків, Маріуполь, цвітів нема, але є гранати, і є армія, і є. Це військовий квіток мій. Ух ти! Красноярськ русський. Оце бачите, росіянин, якого Славутич пригрів, а він відповідає за це тим, хто видав цей військовий квіток. Дякую. Дякую, це була дуже гарна бесіда з моєї точки зору. Мабуть, її не вистачало, мабуть, її треба було провести трохи раніше, але сьогодні був такий емоційний день, і хлопці згодились, і я дуже дякую обом нашим депутатам міської ради за ці розмови. Дякую вам. Да, я би ще продовжив би цикл зйомки передач, бо багато людей, яких цікаво, можна послухати, розповісти. Mm-hmm. І командири взводів в роті охорони, і люди, які з Дмитром працювали і продовжують працювати, і багато ідей, і багато сподів, і багато чого можуть розповісти цікаво. Я думаю, що містянам, що мешканцям Славутича буде цікаво дізнаватись поступово те, що вже можна дізнаватись. Дякую. Це буде продовження, ну, на наступній неділі. А сьогодні до побачення. Дякую вам. Дякую вам. До побачення.